Як смакували цукерки хмельницької кондитерської фабрики, хто пам'ятає? А ще років 20 тому, коли всі купували хмельницькі карамельки, інше питання мучило допитливих ласунок – як начинка потрапляє всередину карамельки? Наші колеги тоді пішли на кондитерську фабрику і зняли процес виробництва. Відкриття таємниці побачите далі у сюжеті. Які зараз цукерки виготовляють на хмельницькій кондитерській фабриці? Ми теж знаємо відповідь і покажемо її. Смачного перегляду! Мабуть, не треба переконувати хмельничан в тому, що продукція кондитерської фабрики має абсолютний успіх і не потребує реклами. Так от, якось покуштувавши карамельку, я згадав давню історію про те, як хлопчик допитувався у батька, як в цю карамельку потрапляє начинка, і батько нічого не міг сказати у відповідь. Ця баєчка, якій, напевно, вже років з 30, актуальна і сьогодні. Так, після нашого репортажу в програмі «Місто» про те, що Хмельницька кондитерська фабрика була нагороджена міжнародним призом, нам позвонив не хлопчик, а солідна людина і попросила відповісти на два запитання. Перше, як в цю карамельку потрапляє начинка? І друге, чому серед асортименту Хмельницької кондитерської фабрики все-таки найбільше карамелі? Саме з наміром дати відповідь допитливому хмельничанину ми відвідали карамельний цех Хмельницької кондитерської фабрики. Але перш ніж дійти до машини, котра наповнює карамельну масу начинкою, ми вимушені були пізнати технологію усіх таїнств перетворення її у цукерки. Звичайно, прискіпливий телеглядач може обуритися. І для чого мені технології, якщо я й так знаю, в цукерках завжди чогось не вистачає. Або навпаки, більше того, чого не треба. Ну все це тільки припущення, оскільки приготування основи карамелі або цукрово-паточної маси завжди під суворим контролем технолога. Так от, ця маса повинна пройти чимало операцій, перш ніж вона буде готова для начинки. Ну а ось і та машина, котра дає відповідь на сакраментальне запитання, як в карамель потрапляє смачна, в основному фруктово-ягідна начинка. Сьогодні кондитерська фабрика виготовляє більше 50 найменувань карамелі. Її сходить з конвейера набагато більше, ніж, скажімо, шоколадних цукерок. Чому? Коли популярність шоколада стала незаперечною, на фабриці продовжують мріяти навіть про імпортні автомати, які б дозволили розширити асортимент саме карамелі. Ну, тому що карамель сьогодні цінна як продукція, вона смачна і корисна для наших діток. Тому що дітки сьогодні наші діти сьогодні більш всього вони споживають карамель. Вона є самою цінною продукцією. Шоколадні цукерки, вони теж смачні дуже, ну, а для діток вони не дуже бажані, так як вони мають міст какао-продуктів, які можна з'їсти цукерку шоколадну, але не забагато. Карамельки можна з'їсти побільше. Карамель в своєму складі містить великий міст фруктово-ягодної сировини, це фрукти, ягоди, навіть і овочі, такі як морква, як буряк, червоний, столовий, він теж дуже корисний. Ми їх використовуємо в наших карамелях. Зараз попит на цукерки набирає обертів, прибуткове крафтове і промислове виробництво. А що тим часом робить Хмельницька кондитерська фабрика? Відповіді ви не побачите на прилавках з цукерками. Вона на сторінці ресурсу «YouControl». Цитую, в стадії припинення. Що буде далі? Загадка. А ви що думаєте?